Потужна, незалежна, мотивована та досвідчена – все це команда кандидатів від «Слуги народу» на місцевих виборах в Одеській області. Їх головне завдання – втілення у життя всіх пунктів стратегічного розвитку регіону у тісній співпраці з громадами та кожним конкретним жителем. Без гасел, гучних промов і пустих обіцянок – лише справи та результат. Саме таку філософію сповідує президент України Володимир Зеленський. Дехто любить балакати годинами. Моя філософія – менше говорити, більше нам працювати. Тому давайте показувати результат вже сьогодні і завтра, а глобальні перетворення не розтягувати на десятиліття, а вершити у найближчі декілька років. У команді «Слуги народу» відомі та поважні люди Одеси і регіону. Це народний артист України Олег Філімонов, заслужений економіст та банкір Вадим Мороховський, підприємець Григорій Диденко, юрист Дмитро Ковбасюк, відомий журналіст Олексій Асауленко, ректор університету імені Мечникова Ігор Коваль, заслужений майстер спорту Наталія Жукова, депутат облради, досвідчена журналістка Ірина Коваліш, громадська активістка Олександра Ковальчук, юрист Ольга Квасницька. Вони та їх однопартійці, народні депутати, кажуть, що «Слуга народу» – беззаперечний лідер. Ми вважаємо, що політична партія «Слуга народу» є фаворитом цих виборчих перегонів. Це демонструють і соціологічні опитування, і те спілкування із мешканцями області і міста. І ми абсолютно впевнені, що таким самим фаворитом ми будемо і на місцевих виборах. Нардеп представив стратегію розвитку регіону та Одеси. Перш за все, розвиток сильних сторін. Транспортні потоки, портова інфраструктура, туризм, оновлення та реформування ЖКГ, екологічної сфери, створення комфортних умов праці та залучення інвестицій. Є чітке бачення перетворень і у майбутнього кандидата на посаду мера Одеси. Ми йдемо на вибори не просто для того, щоб побіждати на цих виборах. Ми повинні пропонувати жителям Одеси нові критерії, нові стандарти управління містом. Головна особливість команди – нові обличчя, відмінна репутація та необхідний професійний досвід. Такий симбіоз – запорука високої довіри одеситів та мешканців області. Нам дуже багато предстоїть зробити. И может это сделать только глубоко профессиональная команда. Мы такую команду собрали, пройдет 5 лет, и мы сможем действительно не просто говорить о нашем профессионализме, а вы увидите это реально, что произошло и что изменилось в нашем городе. Президент Володимир Зеленський заявив, що впевнений в успіху кандидатів від «Слуги народу», тому ефективність відносин між центральною та місцевими владами після виборів вийде на новий якісний рівень. Тільки тоді можна забезпечити розвиток всієї держави.